збиралися, збиралися колись під часів Януковича. І також приходили сюди, і також була адміністрація. Це той Янукович втік. У нас, в принципі, якось нав'язався тісний зв'язок з старою командою, яка працювала тут. І, на моє диво, я, в принципі, був в захваті від тих людей, скажімо, не більшість, в принципі, була, скажімо так, мало розум в голові, і, в принципі, правильно думала, працювала в правильному напрямку. Було думаю, але я би так цікавився, як ви думаєте на це все, як ви дивитесь на ту цілу справу, на Україну, на... Не вповноважений ділитися своїми персональними думками. Я розумію це. Я зараз вийшов до вас для того, щоб вислухати ваші думки. Я добре розумію. Шкода, що Київ, дивлячись, що там вже робиться в Москві, що український народ проти агресії Путіна, так вже довели, що самі росіяни починають виходити і бастувати проти Путіна. І замість Київ ще дати пуч, а то пішло все на Путіна руку. І тепер не тільки українці розчаровані, Європа і самі ті русські, які там проти Путіна щось хочуть вже робити, дивиться і думає, що то. Я не розумію, що тут робиться, що тут Путін має таке якісь зачарування на чим? Він має книжку. Стара методика, добре знана стара методика. То нічого нового нема. Бояться, нема нікого, щоб встав і сказав. Як так можна? Це просто показує повну безпринципність, відсутність будь-яких моральних принципів. І лише тільки жадоба влади. Дивіться, що цинічно, вони прийшли на крові людей своїх. Вони ту саму кров проливають зараз в центрі Києва, в центрі географічної Європи. І не встидаються, і не бояться нікого. Він же створює поліцейську державу. Ми фактично живемо в параші, в бійках Росії. Ми просто прокинулися в новій російській державі. Там вже нема канали, тут транслюються, всі канали куплені. Ніхто нічого правді не каже. Статистика то яка? Хто веде добровольців статистику? Чому на четвертому році війни розвідка просить Плетоновський? Чого ми безпілотники купляємо? Як у нас президент олігарх, а так Ахметов олігарх. Ми чого квадрокоптер купляємо по 1500 фунтів? То вони можуть мільйонники купити. Ви дивилися, то поліція, у якому це гарних мундурах ходять? Це гарне, новісіньке. Це банка теж має піти в чорну мати. Які можуть іздіватися свого поліція, власного народу? Нацгвардія, всі гарно мають ці мундури. І ще, я дуже прошу, оце під мій власний контроль, я того вже не попущу. Я писала звернення до Міністерства оборони. Де гуманітарна допомога з Канади? Чому Нацгвардія така екіпірована, а передок такий голий? Я вам покажу фотографії, в чому ходить наша розвідка. Чому Нацгвардія ходить в таких дорогих касках? Вони кого захищають? Вони чому одягають такі дорогі наколінні? А кого захищають? Вони бояться народу більше, ніж Сєпарів. Гумдопомогу з Канади розікрали і дали поліції, бушому Беркуту, ні чорта не пішло на передок, на АТО вітали Богдани. Стидоба знову, позор! Поки, а нам кажуть, будьте тихо, бо Путін нападе. Досить, уже тут. Поки в Україні, країною керуватимуть декілька людей, олігархів, можуть мінятися депутати, міністри, але реально ситуація змінилася, тому що в них в руках є вся медіа. Вони будуть міняти цих політиків як депутатів і так далі. А реально вони залишаються при владі в усіх потоках. І вони далі збагачуються, як ми бачимо це по Ахметову і іншому. Тому ми закликаємо так само український народ вставати і щось робити проти цього. І не казати, не чекати нового месію чи нового лідера. Новий месія, новий лідер появиться в боротьбі. І він має бути в боротьбі. Якби під час Майдану, під час Революції Гідності, до влади прийшли майданівці. Так прийшли майданівці, вони були помічниками, всі з'їли, тому що сказали,
бомбардують Вінницю. А тут їм село влаштували в центрі Києва. Як це під Радою можуть мітингувати? Та ж не можна. Не можна на світ це показувати. А бити можна. Ще раз кажу, це доба. І ще раз під цим посольством. Банду геть! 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 Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Так, у нас сьогодні зібралось десяток, але я думаю, за пару днів нас більше збереться. Ми вже маємо практику, ми знаємо. Ми вже думали, що нам не прийдеться збиратися 4 роки тому. Ну, я так бачу, що нам доведеться знову збиратися. Ви не є вічні, не забудьте цього. Ви не є вічні. Шукали покращення і довіряли. Ви не вічні, хочете демократичну? Ми вам покажемо демократичну Україну. Сподіваюся, що це не на мою особисту. Я до загально до всіх. Ви це добре розумієте? Ми починаєте зі мною. Ви це добре розумієте? Тому я це говорю. Можна починати якісь там мудрі. Дорогі українці, Лондон Євромайдан та українці Великій Британії сьогодні вийшли до посольства України висловити свій протест проти злочинної влади, яка влаштувала знову кроваве побиття українців в Києві. Ми не виступаємо ні за яку політичну силу. Ми хочемо, щоб олігархи припинили керувати державою, щоб беркутня припинила бити український народ і українців, ставлячи їх на коліна. На коліна нас ніхто не поставить. Шановні українці, ми всі мусимо бути свідомими того, що доля України є в наших руках, наша доля є в наших руках. І це обов'язок кожного зараз вставати і починати боротьбу за вільну, справедливу, кращу Україну. Тому що поки Україною керуватиме купка олігархів, будуть мінятися депутати, міністри, президенти, але нічого не буде мінятися. Вони будуть багатіти, а народ буде жити рабами в болоті. Ми закликаємо всіх українців зараз згуртуватися і встати на боротьбу нашої держави. Встати і боротися, тому що для незалежності нам потрібні дії. Ми більше терпіти цього не хочемо і не будемо. І після того, як ми вчора побачили, як наші хлопців, які стояли на передові, поставили на коліна, били палками, камінцями, чим вони ще там били, побили голови, ми не можемо стояти осторонь. Українці в цілому світі, піднімаємось, вставаємо! Слава Україні! Героям слава! Батя українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує ними, браття, у своїй сторонці. Душой тіло ми положим за нашу свободу. Слава Україні!